Сьогодні на благодійному аукціоні зібрали майже 500 000 гривень. І саме ведучі спонукають людей щось купувати. Це, я так розумію, ваш перший досвід. Це легендарні люди. Оце футболки легендарних людей. Для дуже багатьох людей це люди, які дарують їм щастя, успіх, радість, емоції. Негативні, позитивні, але в будь-якому разі емоції. І для них це в будь-якому разі якийсь певний спогад. За спогади, за враження платити не шкода. Незважаючи на те, що ваша телевізійна кар'єра не така тривала, але вашій телевізійній кар'єрі вже є оголена фотосесія. Зважувалася достатньо довго, і навіть після того, як я побачила відверті знімки, дещо не могла спати. Ночами думала, боже мій, на що я зважилася. Ти скажи, що мама казала. То залишиться між нами. Мама сварила. Ні, мама так обходила пресу, щоб не бачити того. Я навіть не знаю, чи папа знає про те, що виходив такий журнал. Але, в принципі, я зважувалася довго. Я зупинилася на тому, що живемо ми один раз. І да, там, я зараз молода, да, можна сказати, красива. Ну, чому такого більше не буде? Тим паче, що був такий шанс. Я абсолютно не жалкую про це. Чоловіки на роботі знущалися? Чи підколювали, коли вийшов журнал? Чесно кажучи, був трошки шок, тому що не знати, як на це все реагувати. А так як я вихований взагалі в старій галицькій консервативній родині, то я вам хочу сказати, що коли вийшов журнал, то я йшов якраз з мамою до церкви. І я так, знаєте, коли помітив, що він маму провів до церкви, вернувся, скупив весь тираж, щоб не дай Бог. Біди не було, щоб нас з дому не вигнали потім, розумієте? Тому що може по-різному це все сприйняти. Це моя мама, вона така, знаєте, достатньо строгих правил. Але в редакції сприйняли нормально. В редакції нас Саша дуже люблять, тому що вона є окрасою нашої редакції. Їй пробачають все, вона може робити все, як вона хоче, її просто люблять. Чисто, чого сварити?